Компанія Mazda офіційно представила у Китаї новий середньорозмірний кросовер EZ60, другу глобальну електромодель після ліфтбека EZ6. Прем'єра пройшла 26 вересня, але підготовка до запуску тривала задовго. До старту виробництва 4 серпня цього року на рахунку моделі вже було понад 38 тисяч попередніх замовлень. EZ60 обіцяє стати ключовим гравцем у стратегії електрифікації Mazda як у Китаї, так і на міжнародних ринках, пропонуючи покупцям 6 варіантів обладнання за ціною від 16 800 до 22 600 доларів. Наступного року кросовер вирушить на експорт, де буде відомий як Mazda CX-6e. Перед стартом продажів новий кросовер Mazda EZ60 отримав престижну премію China Top 10 Car Body, яку Китайський центр автомобільних технологій та експерти галузі присуджують автомобілям із найміцнішими та найбезпечнішими кузовами. Модель була відзначена за структурну безпеку, інноваційні матеріали та високу якість виробництва. Особливу увагу привернула серія випробувань, відома у Китаї як «Дорога воїна», яка відбулася 12 вересня, включаючи лобове зіткнення двох автомобілів зі зміщенням на швидкості 110 км на годину, перекидання з 35 метрів та 30-хвилинне занурення у воду після удару. Пасажирський салон залишився цілим, системи утримання спрацювали, а акумуляторна батарея залишилася стабільною без короткого замикання чи займання. Кузов EZ60 на 86,5% виконаний із високоміцної сталі, включаючи майже 27,5% гарячекатаної сталі до 2000 МПа. Використовуються підсилювачі, бічні та передні бруси, а також 9 подушок безпеки, включаючи центральну для захисту при бічних зіткненнях. Для довговічності застосовано цинково-залізний сплав галія, гальмівні шланги, перевірені в соляному тумані 3000 годин, та захист акумулятора від корозії. Підвізка та гальма пройшли тести, еквівалентні понад 10 рокам експлуатації. Зовні кросовер відразу впізнається як Mazda, але при цьому ставить новий вектор бренду. Дизайнери зберегли філософію коду з її плавними пропорціями та скульптурними лініями. Передня частина виглядає мінімалістично. Ніякої звичної решітки радіатора, замість неї підсвічений п'ятикутний елемент з LED-логотипом Mazda і вузька лінія ходових вогнів. Всі версії моделі оснащені прихованими ручками дверей та безрамковими дверима. Особливий штрих – аеродинамічні канали в передньому бампері та задніх стійках. Пола задня стійка – не просто дизайнерський хід, а справжній інженерний трюк. Вона є повітряним каналом, знижує турбулентність і додає стійкості на високій швидкості. Коефіцієнт аеродинамічного опору поліпшено за рахунок цілої системи елементів. Активні заслінки повітрозабірника і 9-канальна система обдуву роблять кросовер більш оптічним. Габарити EZ60 такі. Довжина – 4850 мм, ширина – 1935, висота – 1620, колісна база – 2902 мм. Дорожній просвіт складає 190 мм. У топових комплектаціях доступні 21-дюймові колеса, тоді як базові версії комплектуються 19-дюймовими дисками. У Китаї запропоновано до 7 варіантів фарбування кузова, включаючи ексклюзивні кольори на кшталт зіркового пурпуру та сірого світанку з контрастним чорним дахом. Салон новинки повністю ламає звичні уявлення про Mazda. На зміну класичним панелям прийшли цифрові рішення у всій красі. Панель приладів перетворена на єдиний широкий дисплей на майже 26,5 дюйма з роздільною здатністю 5К, а зверху доданий проєкційний екран. У стандартній версії 50-дюймовий дисплей, а в топових комплектаціях можна отримати 100-дюймовий 3D-проєкційний екран. Особлива фішка – електронні бічні дзеркала та цифрове дзеркало заднього виду. Вони не просто замінюють звичайне скло, а роблять їзду розумнішою. На високій швидкості автоматично розширюють кут огляду, а при маневрах підсвічують сліпі зони.
У центрі уваги цифрового салону панує нова інтелектуальна система на 4-нанометровому чіпі Qualcomm Snapdragon 8155. Mazda підкреслює, що мультимодальні способи взаємодії з водієм та пасажирами створювалися спільно з китайськими технологічними партнерами. Інтер'єр EZ60 відчувається як преміум-сегмент з першої секунди. М'яка шкіра напа, оксамитова алькантара, декоративне підсвічування з 64 кольорами, тактильно приємні перемикачі та сучасні технології, включаючи бездротову зарядку смартфонів до 50 Вт та аудіосистему Sony з 14 динаміками. У топових версіях можна отримати до 23 динаміків з Dolby Atmos, які перетворюють салон на міні-концертний зал. Топові комплектації отримують крісла, які можуть розкладатися майже в лежаче положення, масаж, вентиляція, підігрів та електропривід з пам'яттю налаштувань роблять поїздку майже як у першому класі літака. У базовій версії вже є все, що потрібно для комфортної поїздки: двозонний клімат-контроль, відеореєстратор, камери кругового огляду і стандартний круїз-контроль. З другої комплектації кросовер отримує технологічні бонуси: автопілот другого рівня, автоматичне екстрене гальмування, утримання у смузі, розпізнавання дорожніх знаків, контроль сліпих зон та допомогу при дистанційному паркуванні. Найбільш топові версії перетворюють поїздку на справжній люкс на колесах: електропривід багажника, бездротова зарядка на 50 Вт, підігрів керма, обігрів, вентиляція та масаж передніх крісел. При цьому сидіння переднього пасажира отримує висувну підставку для ніг, а задні пасажири керують комфортом за допомогою власної сенсорної панелі, вбудованої в центральний тунель. Багажник радує своєю практичністю – 549 літрів та 2036 літрів, якщо скласти заднє сидіння. А повністю електрична версія має ще один приємний бонус – додатковий відсік спереду на 126 літрів. Mazda EZ60 випускається у двох основних варіантах – чисто електричному і у вигляді підключаємого гібрида зі збільшеним запасом ходу. Електрична версія отримала задній двигун потужністю 258 сил та крутним моментом 320 Нм, який дозволяє машині впевнено стартувати з місця. Батарея літій-залізофосфатного типу ємністю 77,8 кВт-годин забезпечує до 600 км пробігу за циклом CLTC. А якщо поспішаєте, швидка зарядка поповне запас із 30 до 80% за 15 хвилин. Всі версії кросовера із заднім приводом, а виробник поки не розкриває офіційні цифри розгону до 100 км на годину. Але за аналогією із соплатформеним DePaul S07 можна очікувати близько 7,6 секунд у електромобіля та 7,9 у гібрида. Максимальна швидкість обох версій обмежена на позначці 185 км на годину. Гібрид зі збільшеним запасом ходу поєднує електромотор такою ж потужністю 258 сил з бензиновим 1,5-літровим генератором на 98 сил, а також батареєю на майже 32 кВт-години. На чистій електротязі кросовер може проїхати до 200 км за китайським циклом, після чого включається бензиновий мотор. Загальний запас ходу досягає 1300 км, а витрата палива у змішаному циклі – 5,6 літрів на 100 км. Такий варіант ідеально підходить для довгих поїздок, коли не хочеться хвилюватись про зарядку. Mazda зберегла свою фірмову ДНК. Це той самий союз водія і автомобіля, яку цінують фанати бренду. EZ60 оснащений адаптивним шасі з безперервно регульованою демпфуючою підвіскою, яка підлаштовується під дорогу в реальному часі. Як результат, машина залишається стабільною на високій швидкості, але при цьому легкою та більш точною у міських поворотах. Перед тим, як вийти на конвеєр, кросовер пройшов справжній марафон випробувань. Понад 400 тестових програм, понад 3 мільйонів кілометрів, включаючи 500 тисяч кілометрів на витривалість, а також перевірки у 8 європейських країнах. Виробник підкреслює, що кросовер сертифікований за китайськими та європейськими стандартами безпеки, а мета зрозуміла – подвійні 5 зірок NCAP.
Серед активних систем повний арсенал асистентів другого рівня, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, функції віддаленого паркування, режим сторож із відеоспостереженням та навіть прозоре шасі, щоб бачити, що відбувається під автомобілем. На китайському ринку Mazda EZ60 доступна у 6 версіях. Стартова Base з гібридною установкою та збільшеним запасом ходу оцінюється лише у $16 800. Трохи дорожче Base Plus за близько $19 000, а більш нафарширована Pro з тим же типом силової установки коштує $20 400. Верхній ступінь гібридної лінійки Max, ціна якої сягає $21 800. Для тих, хто обирає чисту електротягу, Mazda приготувала 2 версії – Pro за $21 200 та топову Max за $22 600. Mazda EZ60 справді вражає. Дизайн, технології, безпека, преміальний салон та навіть ціна для китайського ринку виглядають дуже смачно. Але є нюанс – усі версії кросовера лише із заднім приводом. І ось тут питання – навіщо? Кросовер з таким потенціалом явно проситься хоча б в опціональному повному приводі. Китайський ринок це ще пробачить, але якщо модель вийде в Європу чи інші ринки, відсутність повного приводу може стати слабким місцем. Все ж таки багато покупців чекають від сімейного кросовера універсальності. В іншому ж EZ60 – це крок вперед для Mazda і реальний претендент на успіх. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.